Навколішки і під вигуки «Слава герою!» хмельничани прощалися із Володимиром Глубоковим. На плацу рідної для капітана частини побратими ледь стримують сльози, хвилюючись, підбирають слова. Погано, коли падають літаки, погано, коли горить техніка, руйнуються будинки. Але нестерпно больно, коли гинуть наші товариші. Механік від Бога, офіцер від батька. Володимир Глубоков народився в Празі в сім'ї військовослужбовця. Після розпаду Радянського Союзу родина переїхала в Україну. У Києві Володимир закінчує інститут військово-повітряних сил. Після того проходить службу у Хмельницькій частині. З перших днів антитерористичної операції був на передовій. Брав безпосередню участь в організації повітряної розвідки. Вже на слідуючий день після загибелі літали літаки, підготовлені цим офіцером. Виконували завдання, успішно виконували ці завдання. Володимира Глубокова поважали за професіоналізм і чоловічий характер. Всі його цінували, поважали. Він був дійсно фахівцем своєї справи, багато в чому допомагав своїм молодшим товаришам. Ну, тому, в першу чергу, це велика втрата для нашого колективу, ну і взагалі для держави. Значить, такі, як то кажуть, війна забирає самих кращих військовослужбовців. Учились ми вместе з ним з 95-го року в училище вместе. Прийшли в воїнську частину, служили в одному підрозділі. Ну, так вийшло, що раніше ротувався на неділю. Ну, він залишився. От, він повинен був змінитися тільки. Гімн держави, за яку віддав життя, хвилина мовчання. Слова вдячності батькам загиблого. Якщо б не такі люди, напевно, ми сьогодні б сиділи б в лісах, не жили б мирно, займалися партизанською війною. Пам'ять героїв житиме вічно у наших серцях. Я знаю точно, що ми уславимо їх в монументах, ми уславимо їх у вулицях міст. Герою України Володимиру тричі! Слава! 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 Герої не вмирають, вмирають вороги. Панахиду відправили у кафедральному соборі святого апостола Андрія Первозваного. Євангеліє говорить, немає нічого кращого, чим душу покласти свою за друзів своїх. Люди, які захищають нашу країну, роблять дійсно великий подвиг. Вони дають життя майбутньому поколінню. А в Старокостянтинові привели в останню дорогу сержанта-контрактника цієї ж військової частини Сергія Шмерецького. Він також загинув під час обстрілів Краматорська. Всього за час військового конфлікту на Сході загинуло понад 60 бійців, котрі служили у військових частинах Хмельницької області.